цьому відео проведемо експеримент споживання електроенергії чайника з накипом та абсолютно нового чистого чайника. Як ви можете бачити, мені трапились два абсолютно одинакових електрочайники, і зараз ми проведемо на них експеримент. Будемо перевіряти за допомогою ось такого енергометра. Для чистоти експерименту я набрав ось таку каструлю приблизно 2 літра води, щоб температура однакова була. І зараз позаливаю в чайники по 1 літру. Ну, вже будемо заливати, напевно, по їх шкалі. Водичка залита, і мені здається, навіть що в чайнику з накипом трошки менше води. Ну, буде невеличка фора йому. В новому чайнику ось так, рівно по міточці. Ще можете оцінити дно чайника. Бачите, ось цей абсолютно чистий, а ось цей має забруднення, потребує очистки. Відсотків 70, напевно, забруднено накипом. Розпочнемо з нового чайника. Зараз я вмикаю його, і ми будемо бачити його потужність, ну, тобто споживання в конкретний момент. І також лічильник нам підрахує кількість кіловат-годин, які ми затратимо на те, щоб закип'ятити 1 літр води. Поїхали! Ось поточне споживання, і як ми бачимо, 1500, ну, було 55, зараз 47 ватт. Для закипання знадобилося 3 хвилини 53 секунди, і на це все було витрачено 0,101 кіловат-годин, тобто 101 ватт. І при цьому потужність чайника була десь в середньому 1550 ватт. Збиваємо показники лічильника та включаємо інший чайник. Показники в середньому такі ж самі, тому зараз чекаємо завершення процесу і порівнюємо дані. Дивно, але мені здається, що чайник з накипом справляється краще. Споживання трошки впало, і ось-ось має чайник вимкнутися, а часу затрачено поки що менше, ніж у нового, дивіться. Все. Як результат, 3 хвилини 44 секунди. Причому чайник спожив при цьому 0,096 кВт, тобто 96 Вт. Напроти нового чайника, який спожив 101 Вт за 3 хвилини 53 секунди. Ось такий неочікуваний результат мого експерименту. Чесно кажучи, я віддавав, звичайно ж, перевагу новому чистому чайнику. Думав, що він справиться швидше та затратить на це менше електроенергії. Як ви могли бачити, потужність чайників, тобто споживання в конкретний момент, майже одинакове. І в оцього чайника воно навіть трішки більше було, на 10-15 Вт. І тим не менш він спожив менше Вт для кип'ятіння 1 літри води. Якщо у вас є ідеї, чому ж так вийшло, з радістю поспілкуюся з вами в коментарях. До зустрічі в наступних відео та експериментах.